Український олігарх Рінат Ахметов зростає у світових рейтингах. Ми всією країною скидаємося грошима людині, яка вже чверть століття заробляє мільярди на стику політики та корупції. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Статки українського олігарха Рината Ахметова досягли 6 мільярдів доларів. Про це повідомляє міжнародне агентство Bloomberg. За їхнім рейтингом, за останній рік капітал Ахметова виріс на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Українські громадяни можуть лише порадіти за таку динаміку Ахметова, адже для його збагачення доклалися усі ми. Споживаючи електроенергію, ми потім платимо тарифи, а гроші, які потрапляють від нас на енергоринок, розподіляються за спеціальним алгоритмом, який передбачає виплату найбільшої частки саме Ахметову. Причина – бо в тариф закладено сумно відому схему «Роттердам Плюс». Ми купуємо в Ахметова товар – струм, для виготовлення якого він начебто завіз вугілля з портів в Амстердамі, Роттердамі або Антверпені, а також сплатив за його доставку в Україну, плюс ще й перевалку в портах. Насправді, за такою схемою в Україну не потрапило на станції Ахметова жодного, повторюся, жодного кілограму вугілля. Тому, підміняючи вугілля з Роттердаму дешевим паливом з власних українських шахт або з Росії, Ахметов отримує надприбутки, адже там собівартість суттєво нижче вугілля, якби він його придбав в Роттердамі. Колись у підручники історії ця схема увійде як найбільш цинічний обман всього суспільства за мовчазної згоди або злочинної співучасті президента Порошенка. Адже саме президент в тіньовому режимі управляє регулятором енергетики НКРЕКП. І саме його колишній підлеглий по корпорації «Рошен» Дмитро Вовк очолював регулятор на момент запровадження всього цього схематозу. Але Ахмета заробляє не тільки на різниці ціни на вугілля. Він примудряється збагачуватися за наш з вами рахунок, експортуючи електроенергію. Схема працює за рахунок різниці технологічних та фінансових циклів. Технічно українська енергетика розділена на дві зони. Перша – це вся об'єднана енергетична система України. А друга – це окремий так званий Бурштинський острів на Західній Україні. Цей так званий острів від'єднаний від об'єднаної енергетичної системи та синхронізований з Європою, тобто може безболісно робити туди перетоки електроенергії. Електроенергія на цьому Бурштинському острові виробляється виключно на станціях Ахметова. І саме від Ахметова фізично потрапляє електроенергія в Європу. Але за алгоритмом енергоринок купує електроенергію у всіх виробників в Україні, в тому числі із цього окремого Бурштинського острова. І потім по середньозваженій ціні продає її всім нам. А тут найцікавіше. Отже, енергоринок викуповує енергетику Ахметова з цього Бурштинського острову задорого, бо там вона є тепловою і там діє схема «Роттердам Плюс». А назад Ахметов для експорту купує електрику задешево, бо ціна є середньозваженою і прайс формується за рахунок не лише теплової енергетики, але також дешевої атомної або гідро. А різниця покривається нами з вами. Повторюся, бо це складно для розуміння. Отже, вироблена теплова енергетика з ізольованого Бурштинського острова викупляється задорого нашим енергоринком, але повністю постачається в Європу. Аби потім пояснити документально, звідки ж в Ахметова взялася ця електроенергія для експорту в Європу, він купляє аналогічні обсяги в енергоринку задешево по середньозваженій ціні. За підсумком року схема дає ще додаткові 1,5 мільярда гривень для того, щоб Ахметов покращував свої рейтинги в списку олігархів агентства Bloomberg. Але часом за подібні показники грошей Ахметова ми платимо своїм здоров'ям. Наприклад, коли він завозить за кордону неякісне вугілля з підвищеним вмістом сірки, і там на нього діє суттєва знижка. А от вироблено в Україні з такого самого вугілля електроенергію він продає без жодних дисконтів. Так, імпортоване Ахметовим з Америки вугілля мало вміст сірки понад 3%, тоді як за тарифом «Роттердам Плюс» норма сірки менше 1%. Такий от мухльош уже став підставою для НАБУ почати кримінальне провадження. За рахунок українських громадян Ахметов побудував свою бізнес-політичну імперію. Він розкладає яйця в різні кошики на виборах. Робиться з тим, щоб незалежно від перемоги будь-якого з кандидатів продовжувати схему свого збагачення.
У цьому скликанні Ахметов уклав політичний шлюб з радикальною партією Ляшка, а ставленик Ахметова для контролю над виділеними ресурсами обійняв другу за впливовістю посаду в партії цього самого Ляшка. Одночасно Ахметов продовжує робити ставку на опозиційний блок, а також домовляється з чинною коаліцією – Порошенком та Народним фронтом. Але от попри вирішений такий спрут в українській політиці, гроші та зв'язки так і не зробили Ахметова в'їзним до Америки. Як і інші одіозні олігархи Дмитро Фірташ та Ігор Коломойський, Ахметов вже багато років перебуває в очікуванні американської візи, яку йому не видавали. Причому офіційні причини не називалися. Але неофіційно з джерел у Америці мені відомо, що йому заборонено в'їзд через сумнівне минуле в епоху первинного накопичення капіталу. Найабсурдніше ж те, що Ахметов за мільярд доларів, які він вийняв з української економіки 9 років тому, придбав шахти в Америці, які розташовані в дуже депресивних районах штату Західна Вірджинія. Але навіть це не наблизило його до отримання омріяної американської візи. І навряд чи він зможе отримати її в майбутньому. Адже саме Ахметов свого часу привів Віктора Януковича до влади, а відповідно до Януковича – одіозного політтехнолога Пола Манафорта, який зараз перебуває під слідством у США. Тому єдина можливість, яка є в Ахметова – це отримати одноразовий дозвіл на відвідини Америки для дачі показів ФБР, як свого часу зробив інший російський олігарх Олег Дерипаска. Годі сподіватися, що дії Ахметова зацікавлять іноземних правоохоронців. Розслідувати його дії та змови з політиками найрізноманітніших партій має відбуватися тут, в Україні. Саме для цього ми маємо створити незалежні антикорупційні органи. І в перспективі це призведе до покращення життя всіх громадян України. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!